НАТО без США. Чи це можливо? У силовому блоці всерйоз обговорюють це питання, дивлячись на перспективу повернення Дональда Трампа на пост президента Америки. Про зростаючі побоювання в Альянсі повідомило видання The New York Times. Трамп обговорював вихід США з НАТО, кажуть його помічники, на тлі нових стурбованостей щодо Росії. За їх інформацією, дедалі частіше німецькі чиновники та багато їх колег по НАТО неформально обговорюють, чи зможе структура Альянсу вижити без Сполучених Штатів як його лідера. Однак не всі його учасники поділяють побоювання ФРН. На думку генсека НАТО Єнса Столтенберга, критика Трампа насправді була спрямована не на Альянс, а на окремі країни, які не виконали обіцянку 2014 цього року витрачати 2% свого ВВП на оборону. Вообще-то, когда Трамп приезжал вот когда-то 5 лет назад в НАТО и Германии, суть заключалась в том, что он требовал от НАТО тратить больше на свою оборону и вообще от стран Европейского Союза, поскольку они даже нормативы НАТО не исполняли. Німеччина повністю контролюється Росією, тому що вони отримують від 60 до 70% своєї енергетики від Росії та нового трубопроводу. І ви скажіть мені, чи це доречно, тому що я вважаю, що ні. І я вважаю, що це дуже погано для НАТО. І я не вважаю, що це мало статися. І я вважаю, що ми повинні поговорити з Німеччиною. Крім цього, Німеччина платить трохи більше 1%. Тоді як США платить 4,2% з набагато більшого ВВП. Тому я вважаю, що це також недоречно. Ми захищаємо Німеччину, ми захищаємо Францію, ми захищаємо всіх і платимо великі гроші. Це продовжується протягом десятиліть. Я маю порушити цю тему, бо це дуже несправедливо по відношенню до нашої країни та наших платників податків. Він же ж в трьох фразах обозначил претензии Соединенных Штатов Америки тогда к тогдашней Германии. Суть следующая. Он так прямо и говорил: «Ангела, как так случилось, что ты строишь трубу в Россию, платишь им миллиарды долларов, а потом приходишь к нам и требуешь от нас защитить тебя от России?» Также были претензии по поводу того, что немцы позакрывали свои все атомные электростанции, войдя еще в большую зависимость от России. Колишній генеральний секретар НАТО та екс-міністр оборони Великобританії Джордж Робертсон вважає, що стратегія президента Росії Владимира Путіна чекати на повернення Дональда Трампа до Білого дому є черговим прорахунком Кремля. А глава МЗС Латвії Кріщеніс Карінш зазначив, що Трамп говорить про безпеку те, що й Джо Байден, і Барак Обама. Усі вони казали: будь ласка, інвестуйте у безпеку. Тільки Трамп ставить питання рубом і каже: якщо ви не платитимете, то я не прийду. Він вже одного разу був президентом США. І за час його президентства зросла військова присутність США у Латвії, країнах Балтії та Польщі. Одна справа – судження коментаторів, і зовсім інша – те, що я пам'ятаю і бачив на власні очі. Я хочу просто об'яснити логіку американців, чому вони так от діють. Це незалежно від Трампа. Они исходят из того, что американцы слишком много на оборону тратят. А выросли экономики тех стран, которых были под зонтиком Соединенных Штатов Америки. После того, как Европа начала тратить в том числе на безопасность, в том числе на финансирование войны в Украине, я думаю, что у Трампа как лоббиста ВПК и реального сектора экономики, я думаю, что претензий к Европе будет очень мало. На додачу до всього, на тлі загального занепокоєння, Конгрес США вже ухвалив закон, який не дозволить жодному президенту вивести Сполучені Штати з НАТО без схвалення Сенату чи Палати представників. Я думаю, що Трамп ще тот такой, ще неизвестно, як воно провернеться, тому що нас часто вириває з контексту його фрази. А вспомніть отношення України і Трампа, коли він був президентом. Трамп, например, снял эмбарго на поставки вооружений в Украину, которое вел Обама, а там был Байден вице-президентом. Первое же американское вооружение появилось в Украине как раз при Трампе. Я помню истерики в России по поводу появления джавелина в Украине. Они тогда еще угрожали, что это красная линия. Ничего, проглотили, все нормально. Трамп дал, например, приказ ударить по Вагнеру в Сирии. Трамп дал приказ ударить по генералу тому иранскому. Поэтому говорить о том, что
вот так вот оно все страшно, как у нас часто демонизируют Трампа, я считаю, це некоректним. Найбільша стратегічна надія російського диктатора Путіна – це розкол НАТО. Очевидно, вона така ж примарна, як і захопити Київ за три дні. Але підготуватись до неї справді не завадить, що й роблять в Альянсі вже зараз.